Бойові вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». І говорити ми будемо сьогодні про другий хліб Закарпаття, про наше насправді золоте вино. Представляю вам наших сьогоднішніх гостей. Ігор Радомисельський, віце-президент виноробної компанії «Шато Чезай», куратор «Шато Чезай Академії», ініціатор проекту «Бордо Закарпаття». Гільєр Мартінс, викладач і експерт виноградарства і виноробства з регіону Бордо, Франція, професор Інституту виноробства Бордо. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Власне, не можу вас не запитати, ви вино в ієрархії ваших напоїв. На якому місці? Моїх особисто чи Гільєрмо? Чи... І ваших, і пана Гільєрмо, і ваших. Я починаю день з кави, а далі як піде. Але професія зобов'язує, так? Тому вино це напій на кожен день. І я думаю, загалом ми би хотіли зробити так, щоб це було саме так. І щоб вино перестало бути алкогольним напоєм, а стало продуктом харчування. І щоб тоді всі в Україні зрозуміли, що це вино не напій для якогось спеціального свята, що його можна пити кожен день, і не пов'язувати із алкоголем, а пов'язувати із смаком. Коли ми говоримо про Францію, ми розуміємо Бордо, розуміємо вино, так? Це тотожні речі. Чому саме Закарпаття? Пане Гілляр, питання до вас. So the question is like when we say wine, we think about Bordeaux. Mm-hmm. What about Закарпаття? Well, Закарпаття have a great potential. So few people know it outside Ukraine. Only people that are in the wine business, like me, Stefan, or other winemakers, they know that in Ukraine there's a place where the winemaking is existing long time ago, which makes some wines. For companies, modern companies like Chezai, they are the good ambassadors, but they still is still unknown for the big public. Закарпаття надзвичайно великий потенціал, але про Закарпаття мало хто знає за межами України. І знають лише люди, які працюють професіонали в винній індустрії. Це те, що треба змінити. Як збираєтесь змінювати, зокрема, компанія «Шато Чезай»? Програма «Бордо Закарпаття» – це один з тих інструментів, який ми розробили для того, щоб змінити, для того, щоб впливати взагалі на ситуацію в Україні і за межами. «Шато Чезай Академія» – це наш освітній і соціальний проєкт, де ми робимо це не стільки для бізнесу, скільки для громадськості, для України на майбутнє. Що таке програма «Бордо Закарпаття»? Так, Бордо – найбільш відомий, найбільш успішний світовий регіон у виноробстві. Ми лише розвиваємося, у нас є чому вчитися. Ми хочемо вчитися одразу у найкращих. Зараз перший етап цієї програми. Гільєрм і ще декілька гостей, професори Інституту виноробства Бордо, приїхали до нас. Ми робимо лекції в університетах для широкого загалу, для студентів, для викладачів, для виноробів. Про що ми говоримо? Франція – країна приблизно 60 мільйонів населення, Україна 40. Це плюс-мінус, можна сказати, десь близько. Франція номер один дохід держави від авіаційної індустрії. Друге – це виноробство. У Бордо найперший роботодавець – це виноробство. У Закарпатті і в Україні історія виноробства не менше своїм корінням, ніж у Франції. У нас такий самий потенціал. А виноробство – це не тільки сільське господарство, це не тільки винороби, це туризм, це менеджмент, це експорт, міжнародні зв'язки, це освіта. По суті, це може зробити, заставити працювати економіку всього регіону, і це те, чого ми би хотіли. Якщо говорити, власне, про Францію, то Франції здобилося, очевидно, певний період часу, аби стати всесвітньо відомою у сфері виноробства. Так? Скільки часу потрібно Закарпаттю і Україні? Адже в нас традиційно, вже століттями, є культура споживання вина. У нас справді є культура споживання вина, але лише є проблема, яке вино ми споживаємо. У нас є, це ще досі не пройшли ми етап тої історії, коли закарпатське вино туристи будуть асоціювати із вином у пластикових пляшках від мінеральної води. У нас досі в Україні є велика проблема. Ви поїдете в Італію, ви в ресторані, в магазині. Дуже важко вам буде знайти французьке вино в Італії, у Франції якесь інше. 90% вин, які продаються у Франції, це французькі вина.
У нас в Україні зовсім інша ситуація. Нам треба пробиватися, щоб потрапити в магазини, в ресторани із українським вином. Ми продаємо наше вино, яке ми робимо в Берегові, лише з нашого винограду. Ми продаємо його в Сполучених Штатах Америки, в Великобританії, в Канаді, в Австралії, в Нігерії, в Африці. Ми продаємо в Польщі, в Угорщині. І інколи нам здається, що легше продати вино в Лондон, ніж навіть десь у якісь ресторани в Закарпатті. Чому так? Ну, я думаю, це все коріннями дещо з Радянського Союзу, коли якість продуктів була надзвичайно низька або неконкурентна, і все, що привозилося з Заходу, вважалось надзвичайно хорошим. Тому у нас є, ось це серед нас, це в нас сидить, і якраз освітні заходи для широкого загалу – це те, що може це змінити. Ми маємо вино високої якості, ми хочемо навчити людей розумітися на вині, і не треба дуже багато, щоб зрозуміти в магазині, яке воно хороше, яке ні. І тоді люди самі почнуть куштувати, вони зрозуміють, що вино за 90 гривень італійське в супермаркеті – це те найгірше вино, яке ви ніколи не купите в Італії. І його, на жаль, завдяки недосконалому законодавству дуже легко було продати в Україну. І люди, ми хочемо за допомогою освіти дати зрозуміти, чому українське якісне вино буде дорожче коштувати, ніж неякісне європейське. І так, я сподіваюся, ми змінимо цю ситуацію. Це ж саме питання я б хотіла задати пану Гільєрму, власне, про те, що так протягом століть, очевидно, Франції знадобилося би вийти на той рівень, який вона зараз має. Що треба робити Україні і Закарпаттю, аби так само вийти на цей же рівень? So the question is that France needed hundreds of years to reach the level you're mm-hmm. now. Mm-hmm. What would you recommend for Закарпаття? What we have to do to reach kind of that level? Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, so it's true that to make a reputation in a wine region, it takes years. Before, we were lacking of knowledge, so we take much more time. Потрібен пройти деякий час, поки виноробний регіон отримає певну репутацію, і треба робити певні зусилля, але повинен пройти час. Nowadays, with all this recent 30 years of wine science, we know better how the varieties adapt to the climate and to the soil, so we can easily choose best viticulture practice and best winemaking practices. За останні 30 років наука виноробства дуже сягнула вперед, і на сьогоднішній день треба менше часу, тому що легше зробити аналіз території, ґрунтів, клімату, і легше підібрати ті виногради, які будуть рости на певній території. Тому на сьогоднішній день легше здобути деякий результат саме з боку сільського господарства, ніж потребувало раніше. Я від себе трохи додам, тому що ніхто не дає 100% рецепту, як правильно виростити виноград, щоб він був найкращий. Для кожні 10 квадратних метрів винограднику буде інший виноград, а ціна помилки або навіть просто зміниться один рік. Тобто, якщо ви спробували, ми сьогодні обріжемо виноград так, і він не дав того бажаного результату, наступний раз ми можемо спробувати лише через рік. So, once you manage to have good fruit and good wine, then there's another step. The third step is to market your product and let people know that you have good product. But that's the easiest part, I think. The hardest is to make a good product, but you have all the conditions to make it. Найскладніше – це отримати продукт, виростити виноград і зробити з нього вино. Це найскладніше – отримати якісний продукт. Але дуже важливий і третій крок – так, виноград, вино, і третій крок – це маркетинг. Треба якось розповісти людям, що у нас є хороше вино, і це дуже важливо. Як розповісти людям, що у нас є насправді хороше вино? How to tell the people that we have good wine? Well, you can communicate on that with wine journalists. So there are a lot of people who like the wine lovers that like to discover new regions, like the American market, the British market. So if there's a new region in the world, and the wine journalists, they speak about it, everybody's going to go and try to find Ukrainian wines. That's what other regions made. Sometimes it happens naturally. So the wine journalists, they just fall on a hidden treasure, like this region, maybe.
Гільєрмо, він дав відповідь, як це зробити на міжнародному ринку. Так, зараз є тренд, є країни, які більш прогресивні, які більш консервативні. От прогресивні країни більш цікавляться новими винами, винами з нових винних регіонів. І хоча Україна має більш ніж 2000 років історії виноробства, нас все ще оцінюють як екзотичну країну, екзотичного виноробства, але тим не менш, от країна, наприклад, Великобританія, вона більш цікавиться, країни Північної Європи більш цікавляться винами з нових країн. І найкраще це співпрацювати із винними журналістами, які інфлюенсери зараз так українською теж кажуть, які можуть просто розповісти, що, ви знаєте, є такий регіон Закарпаття, вони роблять непогані вини, люди будуть готові купляти. Інколи це природньо відбувається, якісь люди приїхали, дізналися, розповіли, так, але найкраще це спілкуватися з журналістами, розповідати про себе. Ну тоді, пане Ігорю, мушу вас запитати, ось, власне, компанія «Шато Чезай» добре відома не тільки на Закарпатті, за межами, далеко у світі, про це ми сьогодні говорили. Ось, наскільки готова і наскільки відкрита компанія ваша, до прикладу, «Шато Чезай» і багато інших подібних до вашої компанії, аби бути відкритими до журналістів, до світу, до преси, аби насправді переконувати, що ваше вино – це справжнє вино із винограду закарпатського, яке росте тут поруч, можна його побачити за кілька кілометрів. Ну, ми максимально відкриті не тільки для преси, але й для всіх виноробів, хто хоче займатися якісним продуктом. Ми відкриті для туристів і для гостей. Під час наших екскурсій ми показуємо цех розливу вина, ми показуємо все. Кожна людина може приїхати подивитися на наші виноградники. Нас дивує, коли люди кажуть, тут в Закарпатті, там щось, та то порошкове, коли у нас 272 гектари в трьох районах Закарпатської області, які можна просто проїжджаючи повз подивитися і зрозуміти, хто навіть хто був в Європі і бачив, зрозуміти, що вони виглядають так само, як в Італії. Щодо журналістів, то от за сьогодні ми вже були в декількох студіях і в декількох прес-центрах, ми раді розповідати. І головне, про що ми кажемо, що ми хочемо таким чином розвивати не тільки себе, а закарпатське виноробство загалом, тому що ми зацікавлені, щоб закарпатське вино розцінювали як високоякісне, а не порівнювали з пластиковими пляшками. Ми запрошуємо всі журналісти, які хочуть до нас приїхати. Один дзвінок, декілька емейлів, ми завжди раді, будь ласка, приїздіть, все покажемо, все розкажемо. Тому ми максимально відкриті в цьому. Повертаючись до попередньої тези, питання до вас обох. Очевидно, що Бордо може навчити Закарпаття і всю Україну у сфері виноробства, маркетингу, правильного споживання вина, так, аби це вино не було в пластикових пляшках, скажімо так, тому що це теж для туристів є свого роду. Я відповім, так. А потім передам ще питання. Ми робили відкриту лекцію в Ужгородському національному університеті для широкого загалу студентів і викладачів, для студентів, викладачів аграріїв, лінгвістів, менеджерів, економістів, менеджерів туризму. Для всіх. Наші гості Гільєрмо і професор Степан Баде, який викладає маркетинг виноробства, маркетинг туризму. Ми хотіли розповісти, показати потенціал Бордо, як це працює там і що нічого не зупиняє це робити нас. Тому найкращий приклад, там вже це робиться. Не треба вигадувати велосипед, треба просто працювати і робити над цим. І я задам це теж питання, подивимося, який буде результат. Ну, задавайте. The question is, what Bordeaux region could teach us here in Закарпаття? What we can take from you? Mm-hmm. Well, we have different approaches, but we have a lot of experience. The industry is huge, so there's pretty much to share as experience, okay? So, Bordeaux wine region, it's more than 130,000 hectares. So, and we have a long history, and in terms of add value, the agriculture, the winemaking, it's very important for the region. So, due this dimension, we can share on the viticulture part, on the enology part, on the marketing part, okay, and also that is very, very important, and that's what I think that you need at this point is education of the young winemakers, the new generation of winemakers, but also for the professionals that are working. They could come in short times and share experience with the wine growers there. Okay? Індустрія Бордо велетенська. Це 130 тисяч гектарів виноградників Бордо. Є багато досвідів. В Бордо більше ніж 6 тисяч винних господарств. 6 тисяч. У нас рівень на десятку.
скажімо так, тому у них скажімо, є чим... поки що, варто сподіватися, так. Так, 100%, що поки що, і, до речі, з'являються там, останні роки нові і цікаві. Тому є багато досвіду і в виноградарстві, і в виноробстві, і в маркетингу вина. Тому є що показати, і Гільєрмо вважає, що чого нам зараз не вистачає, це освіти. І я повністю з цим погоджуюся. І що найкраще, що ми можемо зробити, це дати освіту теперішній молоді, студентам, аграріям, студентам, маркетологам, які можуть поїхати навчитися у них. І це те, що ми спробуємо зробити і вже ведемо перебумовлення на наступному етапі програми «Бордо Закарпаття» – це обміни. Ми вже говорили навіть про те, що студенти виноградарів з Бордо приїдуть на зелені роботи, працювати на виноградниках у нас під час збору врожаю, під час обробки. Так. Чи вони погоджуються їхати сюди і вчити? Не бачать конкуренції, скажімо. Давайте спитаємо Гільєрмо. Ну, давайте. So, don't you see any competition if you teach us here in Закарпаття? Of course. Isn't it dangerous for you in Bordeaux? No, the opposite. There's a synergy because a wine consumer that likes wines, he's going to drink maybe today American wine, tomorrow Bordeaux wine, and after tomorrow Ukrainian wine. So if we conquer the market, the wine consumer, one day you're going to be Ukrainian and another is going to be Bordeaux. He'll not drink every day Ukrainian or every day Bordeaux. So the opposite, the fact that there are new regions and better qualities, it is a good competition and it's a win-win situation. Нема ніякої конкуренції, навпаки, повинна бути співпраця між регіонами, це дуже добре. І є тренди споживання у світі, якщо сьогодні у тих країнах, де нема свого виноробства, або де прийнято пити інші вина, сьогодні люблять Бордо, завтра будуть любити Закарпаття, а післязавтра знову Бордо. І це нормально, і коли вони допомагають іншим новим регіонам, вони допомагають виноробству взагалом. Тому це ситуація, коли всім добре. Власне, якщо ми торкнулися теми освіти, так, питання молоді, закарпатської молоді, яка збирається світ за очі, яка виїжджає. Ось, скажімо, навчання виноробству, культури споживання вина, виготовлення, адже ми бачимо, що тут все поєднано, і туризм, і сільське господарство, і створення робочих місць, і податки на місцях, тобто все-все закручено, і реклама, і маркетинг, і майбутні рекламні, очевидно, проекти, тобто це вершина айсбергу, власне, споживання вина. Так? Наскільки готові вчитися закарпатці в регіону Бордо, наскільки, навпаки, ви готові навчати людей, і куди молоді звертатися, власне, що робити? Це академія Шато чи Зай, чи які це речі? Ну, дивіться, перше за все, я думаю, треба навчити молодь любити вино, не як алкогольний напій, а розуміти, що це таке, чому вино відрізняється від міцних алкогольних напитків. Воно супроводжує людину, це цивілізаційний напій. Так, дистиляти з'явилися відносно не так давно, так, а вино супроводжує цивілізацію і зростання. І чомусь у Закарпатті і в Україні загалом ще дуже мало освіти, розуміння, що це таке вино. Так, це все ще напій для свята, як альтернатива чомусь більш міцному, тільки починається в Україні тренд на вино. Як зробити, щоб молодь цікавилася? По-перше, показати, що професія винороба – це не тільки якийсь дідик, який має у підвалі пару старих бочок, що це цікава індустрія, яка так може бути пов'язана із економікою, з міжнародними відносинами і з туризмом. Показати, що це престижно і цікаво, і що в цьому можна заробляти. На жаль, в університеті аграрні напрямки зараз у кризі, у них є там і на держзамовлення вільні місця. Це не так цікаво людям, тому що сільське господарство в Україні як професія ще на досить низькому рівні. Я думаю, що це вже дуже скоро зміниться, але поки що так. І я думаю, ось наші освітні заходи якраз теж допоможуть і нам теж, тому що у нас є криза, ми не можемо знайти достатню кількість менеджерів. У нас, наприклад, є вакансії для менеджера туризму, ми просто не можемо знайти людину, і це ось такий крик, будь ласка, знайди нас. Бачите, трохи користуюся такою можливістю. От, що ми готові ще робити? Ось із нашими колегами-партнерами з Бордо є, ми готуємо програму обміну, коли студенти будуть приїздити сюди, і так само ми готові далі відправляти, вони готові приймати у себе на безкоштовні програми і для студентів, і для викладачів. Можна отримати повну освіту у Бордо
за єдиної умови треба знати французьку, але це буде повністю безкоштовно. І ми будемо готувати короткострокові програми, там, де вже треба хоча б якось англійську знати, але будемо допомагати так, щоб вони отримали освіту, повернулися до нас і почали з нами працювати. Ну, ви знаєте, щоб отримали освіту, і тут ключове повернулися до нас. Знову, розкажіть про співпрацю, питання і до пана Гільєрма, і до вас. Розкажіть про співпрацю Академії Шато-Чезаї, власне, із закарпатцями, і з французами, і з світовим, скажімо так, співтовариством, так? Тому що процеси глобальні відбуваються всюди. Це досить новий проєкт, він з'явився 2 роки тому, і ми тільки починаємо більш інтенсивно з ним працювати. Ми робили різні семінари і для виноробів, ми робили семінари для офіціантів, даючи безкоштовні майстер-класи. Не треба, не хочете працювати із нашим вином, працюйте з якимось іншим, але і з якісним. В країні вже є достатня кількість якісних і навіть високоякісних виноробів. Ми хочемо навчити, що нормальна реакція людини, коли вона прийде в ресторан, спитає, яке у вас є українське вино. Якщо почую, у нас нема, вибачте, я йду в інший ресторан. Ми сьогодні гуляли по Ужгороду, і наші гості побачили у вітрині магазину декілька вин, португальський, іспанський, французький. Вони кажуть, це найдешевші і найгірші вина тут у вас у вітрині, у центрі міста, у закладі, який вважається нібито непоганим. Ну, власне, це ж питання до пана Гільєрма. So, about Chateau-Chezaye Academy, our educational division, and we're doing this project Bordeaux-Закарпаття on behalf of our division. So, what the future? Well, I think first is a great initiative. So, you are a driver for the development of the region because you are the first to ask for foreigner country like France to come and share that knowledge and to meet the people. So that, well, that's something really interesting. Can translate this part. Добре, що ми взяли на себе ініціативу, і ми, по суті, перші, які прийшли до них і сказали, що ми хочемо вчитися і давайте співпрацювати. So, and then for the future, you can count on us. Because you already show your interest, you put us in contact with the university, with the embassy of France. So we are happy to receive you and other producers of the region in Bordeaux. Під час цих днів, що ми зараз започаткували цю програму, ми сконтактували наших гостей і з університетом, і сконтактуємо ще з коледжем, з інститутом в Берегові, з коледжем аграрним у Сфаляві. Посольство Франції в Україні підтримує цей проект. До нас приїхала консультант сільського господарства пані Людмила Степура. Тобто в цьому серйозні організації задіяні, і на майбутнє ми всі будемо співпрацювати. Я сподіваюся, ще якісь інші організації закличемо в нашу компанію, ті, які відкриті і хочуть щиро щось зробити для того, щоб покращити ситуацію. Пане Гільєрме, питання до вас. Власне, чого ви очікуєте від цієї співпраці? What do you expect from this cooperation? Який фінальний результат хочете бачити? Well, I will expect to see in the few years the Закарпаття region in the newspaper, in Mind Spectator, the Decanter, with high evaluated wines with gold medals, and I think it's going to happen. So in normal conditions, it's going to happen soon. In not normal conditions, it's going to happen also. Через декілька років побачити вина Закарпаття у найкращих, найбільш відомих авторитетних журналах у винній індустрії про нагороди. І якщо все буде йти добре, то це станеться дуже скоро. Якщо все буде йти недобре, то це станеться пізніше, але все одно це станеться, немає іншого шляху. Ну і в кращих ресторанах Франції нехай будуть вина Закарпаття. Чому б ні? Чому б ні, звичайно. Добре, пане Ігорю, не можу вас не запитати. Ми вже зачепили тему, скажімо, те, що хотілося б більшої підтримки. Якої підтримки від держави, ось компанії виноробні, як ваша, як багато інших, як дрібні винороби, так? Той же дідик, який на Лугуші по-закарпатськи вирощує вино. Чого б хотіли винороби від держави, власне? Приведу один далекий приклад і один близький. Австралія – не найбідніша країна у світі. Так? Мінімальна зарплата більше 3000 доларів в місяць, мінімальна. У нас просто в Україні для людей, хто не дуже добре розуміється в економіці, дивно звучить підтримка підприємства, яке робить вино, та вони ж там всі мільйонери, підтримка держави, чому їм потрібна підтримка. Є підтримка держави, не знаю, літакам
Boeing або концерну BMW. Це нормально у світі економіки. В Австралії є офіс підтримки національного експорту, який компенсує 50% видатків на розвиток експорту. Австралійська виноробня може відкрити, зняти в оренду невеличкий офіс у Франції, найняти менеджера, і вона буде отримувати від держави 50% на оренду на зарплатню. Австралійська виноробня хоче відправити 12 пляшок вина в Китай потенційному покупнику і отримає 50% видатків. Наприклад, нам, щоб відправити 12 пляшок в Китай, ціна, вартість доставки буде декілька сотень доларів, просто щоб їх туди відправити. От, це у нас, на жаль, такого нема. Далі 100% компенсація або просто повне фінансування участі у міжнародних винних виставках, ярмарках. Це must have, це обов'язково. І не треба їхати в Австралію. Наші друзі з Грузії, наші сусіди з Молдови дуже преуспіли в цьому. Грузинський національний стенд мандрує від Америки до Японії по міжнародним світовим винним виставкам. Треба відвідати близько 10 івентів протягом року. І вже через 3 роки весь світ буде знати, що ви існуєте, будуть говорити про вас. Національний стенд Молдови так само їздить по всьому світу. Ось нещодавно я зайшов на сайт Токійської винної виставки. На головній сторінці висить банер національного грузинського сайту виноробства. Тобто у них є державний сайт, єдина мета якого – це розказати, що у нас в Грузії стародавня винна традиція. І взагалі вважається, що найдавніше виноробство виникло саме там. Вони це все розповідають. Національний грузинський стенд їздить по всьому світу. Це для виноробів безкоштовно. Молдова завдяки ось цим діям третину свого валового національного продукту отримує з експорту вина. І ніщо не заважало Україні бути на тому самому рівні. Ми трохи відстали, але сподіваємося, що скоро вже це з'явиться і у нас, і ми зможемо догнати це. Питання до пана Гільєрма. Чи є такі програми, скажімо, державної підтримки виноробства у Франції, в Євросоюзі? Чи звертають на це увагу більше чиновники? Адже це ж кошти платників податків, врешті, які вони сплачують, їм вже повертаються. So the previous question was about which governmental support we need here in Ukraine. And the question to you is, are there any programs of support in France and even in Bordeaux and in the European Union in general? Is it important for the authorities to support viticulture? Yeah, of course. So for what are you doing now? It's great, and you are doing all alone. So imagine if your state will help you. So you can translate this part. Обов'язково є всі ці програми підтримки, і те, що ми тут ще точно заробимо, це робимо самі, і інші якісні винороби в Україні. Це роблять самотужки, і треба лише подумати, як би було, якби ми отримували таку саму підтримку, як і інші виноробні країни. So the state should help and also regulate the wine production to produce, to protect the consumers and the producers. Держава повинна підтримувати, але повинна регулювати, і це дуже важливо, і захищати як виробника, так і того, хто буде пити це вино. So imagine that Ukrainian wine starting to be reputated, and there's nothing to protect Ukrainian wine, so other countries or people starting to make bad wine and call it Ukrainian. That will be awful. Так, якщо ми якийсь час почнемо отримати визнання у світі, і люди почнуть знати, що українське вино хороше, і якісь інші країни почнуть писати, виробляти, продавати своє вино під виглядом українського, так, якщо воно буде захищено, то... So, state should regulate and also should help. If, for example, a small producer that doesn't have a mean to buy land or to plant a vineyard or to buy the basic equipment, and he wants to start an activity, he will never make it if he doesn't have a help. Наприклад, маленькі винороби, зараз модне слово крафтові, у них, вони хочуть щось започаткувати, можливо, у них там є якісь щось для початку, але у них не буде точно грошей для того, щоб купити землю або взяти в оренду на багато років наперед, у них не буде грошей, щоб купити якесь базове обладнання. І обов'язково, що без підтримки держави вони це не зможуть. So there are several European programs who help the wine production and regulate in Europe. У Європі декілька програм, які допомагають виноробству і регулюють його. In European Union, all the agriculture receive help from the different states and also from Brussels, from the
the economic сільське господарство отримає підтримку як і всередині внутрішньодержавну, так і загальну європейську підтримку. There are programs specific for border friendly countries. Є програми країн сусідніх міжкордонної співпраці. And specifically for changing professors and students. Освітні програми для обмінів студентами і професорами. There's one program called Erasmus Plus. Erasmus Plus програма. And in that program it might be useful to send Ukrainian students to France. І було б непогано, якби за цією програмою українські студенти поїхали і вчилися у Франції. Пане Ігорю, хотілося б такої підтримки українським виноробам? Ну, коротко прошу відповісти, так чи ні? Дуже хотілося б. Я сам був студентом програми Erasmus Plus, і це просто супер. Точніше, не Erasmus Plus, а Erasmus Postgraduate. Я мав стажування в Європі, я закінчив університет в Європі, але після цього я мав стажування в іншій країні, і це просто супер. Але у нас в університеті всі знали про цю програму, це було абсолютно відомо. І є ці офіси, які рекламують ці програми, вони безкоштовні. І наскільки я знаю, Erasmus працює і в Україні. І є студенти, але переважно лінгвістичних факультетів, які їздять. Але це все одно не на такому рівні. І, на жаль, студенти не всі можуть, навіть якщо є якась безкоштовна освіта або базова субсидія для проживання, там, для своїх базових потреб, все одно треба мати якийсь запас грошей. На жаль, не всі зараз студенти у нас мають змогу навіть із підтримкою фінансовою взяти ці програми. Ну, власне, я думаю, що і загалом щодо підтримки виноробства на державному рівні теж. Пожалуй, трошки краще. Очевидно. І на сам кінець, розкажіть, будь ласка, про те, що вино – це цивілізаційний напій, це не алкоголь, і про те, що цими днями, цими вихідними Закарпаттям варто буде відвідати один дуже цікавий захід. Так. У багатьох країнах вино не є алкоголем. Сухе вино є продуктом харчування. І це дуже добре і як філософія, і так і для бізнесу, для підтримки виноробства. Так, індустрія, яка може впливати на розвиток держав і регіонів, тому що це тягне за собою різні типи акцизи, різні типи оподаткування. Тобто визнання вина продуктом харчування було би дуже хорошим кроком. У найближчий сусід Молдови, наприклад, у них вино, всі сухі вина – це продукти харчування. Ми робимо в неділю свято молодого вина. Ось у Франції третій четвер цього місяця – це свято Божолє Ново, прибуття нового вина. І це свято стало міжнародним. Приблизно цей період готове вино у європейських виноробів. І у нас так само. І в неділю ми робимо свято молодого вина в Шато-Чесайм. Є старі фотографії, як це святкували у Бергові, коли перша діжка вина проїздить через все місто. І ми хочемо відродити цю традицію. Ми зробимо такий самий парад. Вже всю неділю ми відкриваємо свої двері, запрошуємо всіх. Ми для того, щоб показати, що ми не змішуємо порошки, що всі ці міфи, які, по суті, ніколи і не існували, от що хочу сказати, набагато простіше і дешевше зробити погане вино з поганого винограду, тому історія з порошками вигадана. Так, ми даємо трансфери з Ужгороду, з Мукачева, гості приїздять до нас, ми частуємо першим молодим вином, ми робимо концерт, будь ласка, приїздіть до нас, все безкоштовно, лише треба зареєструватися на сайті, щоб ми знали, скільки автобусів треба людям дати, щоб вони просто до нас приїхали, потім змогли поїхати, і ми це робимо просто, щоб показати, що закарпатське воно класне, щоб розказати, що воно набуває популярності за межами України. Ми будемо робити безкоштовні екскурсії по території, по нашому музею виноробачі, це теж наш освітній проєкт, його мета саме освіта, а не реклама. От, тому всіх запрошую в неділю, гості Закарпаття, будь ласка, приїздіть в гості. В 2-30 дня приблизно перша діжка молодого вина з нашого винограднику «Мала Гора» приїде на територію нашого шато Чезай. І на сам кінець пан професор Інституту виноробства з Бордо, пан Гільярем, що скаже Закарпаття? So, what your couple words for Закарпаття population, for people of Закарпаття? Well, a beautiful landscape. Дуже красиві пейзажі. Very welcome people. Дуже теплі гостинні люди. They serve great food. Дуже смачна їжа. And I strongly advise it to
to everybody that have the opportunity to come and rest a couple of days. Всі, хто мають змогу, хто не були ще, приїхати сюди і провести тут декілька днів відпочити. Тобто ви запрошуєте на Закарпаття, щоб прийшли відпочити? You welcome people to come to Закарпаття. Of course, and good wine. І хороше вино. І тут хороше вино. Дякуємо вам. Ми вам щиро бажаємо залишатися тут якнайдовше, аби всі ваші успішні проекти насправді стали успішними. І сподіваємось, що закарпатські вина незабаром у найдорожчих, найкращих ресторанах Франції будуть найпопулярнішими. Вибачте, але ми пропагуємо своє. So we wish you to stay longer here and to enjoy your time. And wish you all your projects are successful. And we wish that at certain point Ukrainian wines are going to be in the best French restaurants, at least a little bit. But we have to promote ourselves, that's what we're doing here. I hope so. Thank you very much, you too. Він теж сподівається, дякую. Дякуємо вам. Ну, а нашим глядачам, я нагадаю, як казали колись древні, in vino veritas, істина у вині, тож не забуваємо про культуру споживання, і все в нас буде добре, тримаємося.